каже те, що кожний знав те, що тут відбувається, щоб не було жодних провокацій, щоб не пролилася кров. Це залежить від українського телебачення, від українського радіо, від інтернет-ресурсів. Якщо вони будуть правдивими, вони врятують життя своїх співвітчизників. Замислитись про це. Провокаціям – ні. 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 Тільки європейська, єдина, демократична, соборна Україна. Про таку Україну ми завжди мріяли. І таку Україну ми з вами побудуємо. Слава Україні! Росла! Дякуємо, Віталію! Шановні друзі, ми просимо до слова одного з лідерів Центрального комітету національного порятунку Арсенія Яценюка! Слава Україні! Дорогий український народе! Не ми перейшли межу! Янукович перейшов межу! Тоді, коли за його вказівкою тут на цьому Майдані наші діти, студенти, молодь, 18-річні юнаки і дівчата були побиті цими потворами, які називаються міліцією, він пролив кров наших дітей. Такого в Україні ніколи не було. І він повинен понести за це відповідальність. Дорога громада, тут або так. Або ми їх, або вони нас. І ми їм ніколи не дамо можливості вкрасти країну, вкрасти наше майбутнє, знущатися над мільйонами українців заради їхнього блага, заради блага їхніх сімей, заради того, щоб вони жирували. А країна знищувалась. Сотні тисяч людей, які стоять тут, за якими дивиться весь світ,